дуже складно. Я заздрю колегам з західних ЗМІ, тому що ну, там не виникає цих таких проблем, які виникають в львівських чи загалом в українських медіа, коли ну, медіавласники прагнуть заробляти ну, будь-яким способом. Так? І ну, це щоденний конфлікт, тобто, який пожирає, ну, напевно, багато, ну, не напевно, а точно багато часу, зусиль, які б могли бути більш ефективно це використані. Проблема для... не журналістики, а проблема власників. Очевидно, я вважаю, що ну, якби, там, більшість які журналістів... Які там... журналістики, що таке, як стандартів журналістики, так це власники, вони починають? Так, але, ну, на жаль, я тривалий час безпосередньо не займався журналістикою, але зараз спостерігаю, що ну, багато молодих журналістів, я ну, не розумію їхньої логіки. Дуже часто ну, люди усвідомлено вважають, що так і має бути, так і, ну, що це нормальні методи заробляє, коли медіа там за гроші надає площу і все, і це нормально, ну, очевидно, без будь-яких рекламних посилань чи ще щось. Тобто, що це є нормальний спосіб. І я відчуваю, або, ну, або я якось відстав від руху української журналістики. Або вирос молодого покоління. Або так, бо ну, дуже часто це... Тобто, дуже багато людей виправдовує це. Очевидно, ну, не публічно, але внутрішньо вони переконані, що так має бути. От оце мене лякає. Я розумію, коли людина змушена, ну, в силу тих чи інших, всім потрібна робота, там, сім'ї годувати, ще щось, ну, тобто, але, ну, коли втрачається гидливість, це найстрашніше, тобто... А скажіть,